На Закарпатті СБУ викрила схему продажу гуманітарної допомоги. Військове спорядження призначалося українським захисникам. За даними слідства, до оборудки причетна керівниця однієї з волонтерських організацій. Вона продавала гуманітарну допомогу, у тому числі й військове спорядження, яке безкоштовно надходило від меценатів, волонтерів або іноземних структур. Зловмисниця маскувала продаж під виглядом благодійного внеску. Пропонувала громадянам придбати спорядження за спеціальною ціною – 50% від повної вартості. Для уникнення свого викриття волонтерка давала підписувати відповідні акти, у яких зазначалося, що це не оплата за товар, а благодійний внесок. Після цього громадяни перераховували кошти на особистий банківський рахунок фігурантки та одної з членів організації, або ж віддавали готівкою. За попередніми даними, з лютого 2022 року саме на ці рахунки було переведено понад 3 мільйони гривень. Слідство має обґрунтовані підстави вважати, що ці кошти фігурантка зберігала для себе. Маючи таку суму на рахунках, вона продовжувала поширювати інформацію про те, що коштів не вистачає і необхідний терміновий збір на потреби Збройних сил України. Наразі вже зібрано достатньо доказів, які підтверджують, що у такий спосіб було виведено майже 600 тисяч гривень, які надійшли як благодійні пожертви. У межах кримінального провадження правоохоронці провели санкціоновані обшуки у приміщенні волонтерської організації та за місцем проживання організаторки оборудки. У помешканні жінки було виявлено скриньку з благодійними внесками громадян. Керівниця організації повідомлена про підозру за частиною 3 статті 201 Кримінального кодексу України, тобто продаж гуманітарної допомоги, незаконне використання благодійних пожертв з метою отримання прибутку під час воєнного стану. Їй загрожує до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна.